Відкопати Київ від снігу впродовж доби намагаються комунальники. Напередодні хордило так, що не встигали чистити ні лопатами, ні грейдерами. Через негоду збільшилася кількість аварій. 1200 за добу по всій країні зафіксували поліціянти. Сніжило всю ніч. Працювати комунальникам довелося цілодобово. Як у Києві пережили перший день справжньої зими, Іван Петричак покаже. Ожилить і купи снігу. Вечірнє Київ хурделило, водночас кількадесят аварій і кілометрові затори мило всю ніч. Що сьогодні? Намило, і хорошо намило. Що не мокрий, це все на руки трохи лише. Комунальник Олександр разом із колегами розчищає тротуари, відкопують зупинки. Грейдер у мене називається. Ручний, да. Хороший сніг, то хорошо, то що треба. На роботу прямують перехожі. Пішоходи снігові переважно радіють і дивуються. Ні, не падало. Не слизько, посипано кругом. На дорогах гуркоче спецтехніка. Вулиця за вулицею півтисячі снігоприбиральних авто чистять уже добу. Водій Василь Миколаєвич поспішає. За кілька годин розпочнеться час пік, а до того має підготувати дорогу. Пігода було, що сутками, цілу зиму. Ото був рекорд. А це така розминка, щоб... Не забули, що таке зима. Тим часом світає, вже не сніжить, на шляхах більше легковиків. Зі снігом сьогодні як? Колапс є? Сьогодні нормальна для нашого регіону погода. Та їхати можна, машин менше, ніж зазвичай, каже Олександр, бо сісти за кермо наважилися не всі водії. На столичних паркуваннях важко знайти вільне місце. Автівки тут стоять переважно із вчорашнього вечора, їх замело снігом і, вочевидь, виїжджати на дороги водії не ризикнули. Чи то дослухалися надзвичайників, не виїжджали без крайньої потреби, чи спершу, ніж рушити, машину треба відшкребти. Ану, що ж ділаєш? Другого виходу нету. То може краще на метро? На метро ні, така робота, що мені треба на машині бути. Надвечір знову сніжитиме, а найближчі кілька днів погода лише погіршуватиметься. За прогнозами синоптиків, температура може знизитися до мінус 20, а надзвичайники попереджають про снігопади і ожеледицю. І додають, серед січня це лише початок справжньої зими. Тож пішоходам і водіям радять бути обережними. Іван Петричак, Владислав Костюков, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ.